Що вони саме в трьох атакують, ну в центрі зараз по епізоду знаходиться Кудуб'як. Достатньо активно розпочинають Карпати і зараз ну, лише 3 хвилини минуло, але... Бобко грає на Прийомова. Ті, хто залишилися з попереднього сезону, і Бобко, і Прийомов. Бобко зараз і Мирошниченко ведуть боротьбу за м'яч. Бобко залишає з м'ячем. Бобко, Мирошниченко, з молодіжною збірною, зараз випереджає, відбирає. Сміливо веде гру Мирошниченко. І зараз збіг якраз на стерлості, м'яч залишався. Впевнував. Але хороший воротар, погорілий. І зараз дотягнувся. І виручив харківський металіст. Перший момент в матчі виникає на 7-й хвилині. Момент у Львівці, він без спротиву пробуватиме. Пробував, ну виконував, він саме виконував, тому що бив низом, бив не сильно. Але віддаємо належне і ще під орудою Романа Григорчука, також основним футболістом одеської команди. Зараз він розпочинає в старті харківського металіста в першому ж турі. Довгий. Рудика. Прийомов. Один дотик ліворуч на Бобка. Ну, Бобко. Здорово. Соболь. Подача Соболя до штрафного майданчика. Єдину перемогу львів'яни у Харкові здобули ще у березні 94-го. Зараз прекрасний шанс у Бобка. Ну, майданчика. Міченко м'яко, спокійно приймає м'яч. Бобко ліворуч на Прийомова. Курілов. Прошу пас на Бобка. Рудика помиляється. Від зараз металісту, тому що знов таки, от пригадуємо сезон попередній, коли Болбат і Каядо розганяли атаки металіста. Зараз відзначаємо, що такі би футболісти, як Льопа, явно знадобився би всього. Здорово, зараз вийшли. Заборонено до атаки футболісти металіста. Бумко. Карпати в гостях не можуть виграти вже 10 поєдинків поспіль. Мирошниченко. Один от в один, жодної дуелі. Мирошниченко ж сьогодні не міського клубу. Є Олександр Найок, Станислав Куліш, Дмитро Рижук, Артем Путівцев, Олександр Гаряйнов, резервний воротар. У Карпат, нагадаю, вже одна заміна відбулася. Вже Страшкевич з'явився, також. Олександрія завтра грає з Донецьким Шахтарем. Гра о 17:00 розпочнеться. І Шахтар, і Динамо, і Дніпро грають. Бобко. Прийомо. Бобко. Довгий останній удар цієї комбінації проводить повз ворота. Назад на Ковальчука. Соболь. Маємо відзначити, що сьогодні Шакова гратиме в Харкові. Мирошниченко. Кирилл! Один! Бобко.
Ну, впевнено грає. В тому році у Львові з рахунком 2-1 Карпати вигравали. Врешті-решт перший тайм завершився за металістом. Склад металіста, стартовий склад, він же... Склад Львівських Карпат, Роман Мисик у воротах, 94-й Денис Мирошниченко, 32-й Ігор Пластун, 26-й Артур Новотрясов і 8-й Володимир Костевич. Вже половина став своєрідним нокдауном для Львівських Карпат. Нагнітають Карпати. З них два кандидати на одну вакансію. Самовпевно зараз Володимир діє у власному штрафному поблизу воріт своїх. Чурко відібрав, віддавав, спрямовував. Але там Денис Мирошниченко прочитав. І зараз Мирошниченко. Зараз він же розганяє. Заміна у металіста. І зараз новачок команди. І Станислав Куліш під 9-м номером з'являється замість Бобка.